Добрий день, чистовані русини! В ефірі програма «Недосказаної». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам. Тема нинішньої передачі «Що нам треба помнити за Закарпатську Україну?». Недавно ми упоминали і розвіювали гарвардські міфи про Карпатську Україну, яку формував Гітлер. Днес можемо поговорити про Закарпатську Україну, яку ліпив Сталін. Найбільше і найвиважено і не заполітизовано написав за статус Республіки Закарпатська Україна професор Іван Поп. У його труді «Енциклопедія Подкарпатської Руси» 2001 года издания. На чому він найбільше акцентує? По научным исследованиям професора Івана Попа, Республіка Закарпатська Україна у його енциклопедії звучить так. Це було буферное, временное, государственное образование Подкарпатской Руси с октября 44 по январь 46 года, созданное по приказу Сталина и военной администрации СССР для прикриття готовившейся анексії Русинського края, силового отрива його від Чехословакії, і Сталін ізбрав сей путь, як утверждає Іван Поп, як камуфляж у виді інспірованого ними руками генерала Мехліса, полковника Тюльпанова, українця Брежнєва, агентами НКВД і СМЕРШ, вроде бы украинского национального движения за воссоединение Советской Украины и создание государства Закарпатська Україна, а реально Сталін, прикриваючись українською ідеєю, запланував оставити за Карпатами свою совєтсько-українську армаду, танки, самоліти для контролю над Європою. Прямими ісполнителями цього плану Сталін признав, як то були місні комуністи, Комуністична партія Закарпатської України, яку спішно создали, потім за неї забили, і її возглавив главний сепаратист Чехословакії Іван Туряниця, котрого прислали від генерала Свободи по Совету НКВД і політуправління 4-го Українського фронту. З ним прийшло і ще 34 молодших офіцерів, комуністів, які готувалися одні в Харкові, другі в спецшколах, і вони формували тот задум, щоб отойти, прикрити конституційну назву Подкарпатська Русь, яка була у Чехословакії. Вони придумали зробити якесь переходне названня. Вони навіть не взяли до уваги Карпатську Україну, і тоді уже міг казати Сталін остальним, і американцям, і англійцям, і французам, що ви знаєте, ми не одриваємо Подкарпатську Русь від Чехословакії. То просто там наша, в них оказала Закарпатська Україна. У Мукачеві 19 новembra 1944 года НКВД организовало театральное представление «Волеизъявление народа» по провозглашенню нової держави. Що то була за акція і чому до днес за це мовчать? Думаю, що важно знати, що 19 новembra 44 года НКВД созвало першу конференцію комуністичної партії тої буферної Закарпатської України в Мукачеві. Но прийняли документ, який підготовлений був вже в Москві. Зарані з требуванням, вдумайтеся, воссоєдинення Закарпатської України з Совєтською Україною. Уже ім'я Конституційної Подкарпатська Русь його не є. І вже через тиждень, як комуністів сотворили раніше, уже 26 ноября 1944 года, під контролем воєнної адміністрації і секретних служб Совєтського Союзу в Мукачеві состоявся перший, він же й послідній, пише Іван Поп, з'їзд народних комітетів Закарпатської України.
котрий провозгласив її государственний статус, його делегати прийняли написаний в Москві маніфест о воссоединении Закарпатської України з Совєтською Україною. Но перед тим, як треба воссоединити, треба було щось міфічне создати. І от вони збирали навіть руководящі органи государства Закарпатської України, законодательну, исполнительну Народну Раду. В состав вийшли 17 членів, большинство комуністи і сочувствуючі. Вони же ісполняли функцію правительства всієї держави, уполномочені на всякі вопроси. Государственное управление Республики Закарпатская Украина осуществовалося посредством издания декретів, постановлений, діяній і міліцією, спецслужбами, прокурорами і судами Закарпатської України, бо Закарпатська Україна судила людей так, як від імені держави. Заднім числом, правда, вони після з'їзду у селах наших русинських збирали підписи і в поддержку воссоединения. При цьому неимущих підписи покупали продовольственними подарками, а на собраннях фіктивні списки збирали в школах, діти підписувалися за родителів. А коли не желав підписатися, то тих пужали угрозою депортації. За границю, звісно, радянсько-українські комуністи сообщили, що це був плебісцит, то є свободне волевиявлення народа Подкарпатської Руси, який перетворив провозглашенням її на Закарпатську Україну, це мало юридичну силу. Ну а 1 децембра 1944 года Народна Рада передала повномочному міністру Чехословацької адміністрації у Хусті Немецу ноту о виході Закарпатської України із состава Чехословакії. Наскільки це було законно? Удивительно, что нота НКВД от 1 децембра 1944 года гиби от уже Народної Ради дійсно требувалося від чехів покинути Подкарпатську Русь, то є законну їх територію Чехословакії, бо тепер вона вже не Подкарпатська Русь, а перетворена НКВДистами на Закарпатську Україну. Іменно уже декретом 5 декабря Народна Рада запретила всім місцевим органам власти контактувати з Чехословацькою адміністрацією, прекратилася мобілізація в Чехословацьку армію на території Подкарпатської Руси, а силовими органами государства сього стала народна дружина, люди під командуванням офіцерів армії Тканко, тот великий партизан, и народная милиция. Было ликвидовано, восстановлено после прихода армии СССР профессиональное судопроизводство, то, что было законное из времен Подкарпатской Руси. Вмісто нього создавалося революціонне по совєтсько-українському образцу. Декретом 18 декабря вже був созданий спеціальний суд Закарпатської України і слідственна комісія. На жаль, великий жаль, по образу пресловитої тройки сталінських репресій типа судов у 30-х годах в СССР. В арсеналі рішень цих судов було тільки одно. Не давали менше лише 10-20 років, а вать розстріл. Документом от 12 января 1945 року стара судебна система Подкарпатської Руси була окончательно ліквідована совєтсько-українськими комуністами, і замість них були создані так названі народні суди. Думаю, що декретами від 5 декабря і потім аж до 20 июня церковь була декретом відділена государства і школа від церкви, як то було в Совєтському Союзі, як пам'ятаємо, в Чехословакії церква не була відділена від государства. Планувалося присоединити, вернути русинські райони Румунії, Мараморош
і Словакії, Пряшівщина населені русинами. Но однако Москва посчитала, що Закарпатський плацдарм, типа Закарпатська Україна, достатньо їм мати в Центральній Європі некий воєнний плацдарм, щоб аж комусь не любить совєтська власть в Європі, то тут отсюда танки і самоліти можуть швидко усмирити недовольних.